Уявіть собі ситуацію. Ви замовили піцу телефоном і ось її привезли, дзвінок у двері. Відкриваєте, а на порозі стоїть світова зірка і тримає в руках ваше замовлення. Яка реакція була б у вас? Цього тижня пощастило кільком бразильцям, піцу їм додому доставив сам король футболу. Легендарний Пеле не тільки розвозив їжу, а ще й брав участь у її приготуванні та радо погоджувався розділити трапезу з простими людьми. Дивну роботу всесвітньо відомій зірці придумав клуб «Сантос» у рамках рекламної акції.